Всім привіт! Ви на каналі Чайвод.ua. В цьому відео на огляді у нас доволі цікава преміум СТ 9 рівня Char Murad. Цей танчик колись можна було отримати за проходження спецвипуску бойової перепустки, але інколи Wargaming його викидують у продаж. Саме тому це відео допоможе вам зрозуміти, чи варто вам його купляти. І так, щодо Char Murad. Ця СТ має як мінуси, так і плюси. Але в цілому я вам так скажу, як прем-танк 9 рівня, особливо якщо ви полюбляєте грати на СТ-шках, він доволі непоганий апарат. Якщо коротко, стиль гри на ньому приблизно як на Леопарді, тільки при цьому у вас є барабан на 3 снаряди. Я вважаю це плюсом саме для цієї СТ-шки. Саме барабан робить Char Murad конкурентним серед танків 9 рівня. І в деякій мірі дійсно комфортним в грі World of Tanks. Про те, щоб отримувати фановість від гри на цьому танку, його треба правильно налаштувати. І звісно зрозуміти, як на ньому грати. А от коли ви пізнаєте дзень на Char Murad, ви будете задоволені на 100%. Тим паче даний танк фармить не тільки срібло, а ще й бони, що є також доволі непоганим бонусом. Ну що ж, не буду багато розказувати та затримувати ваш час, погнали ближче до діла. Покажу вам, як правильно налаштувати даний танчик, щоб він був максимально комфортний, після чого подивимось відео геймплею на цьому танку та як я його реалізовую. Ну і звісно глянемо, скільки фармить цей танк кредитів. Шановні, обов'язково підтримайте канал, тисніть лайк під відео, буду дуже вам вдячний. Також пишіть коментарі, чи є у вас даний танк, та чи зайшов він вам взагалі. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. І так, спочатку розглянемо найголовніше – це обладнання. З особистого досвіду можу вам порадити дві комплектації. Перша комплектація для гри, коли в рандомі присутні ЛТшки. Або якщо ви попадаєте на карти, де вам не доведеться пересвічувати ворогів. Ця комплектація потрібна для максимального комфорту при стрільбі. Тут ставимо наступне. Перше – це стабілізатор. Особисто я сюди поставив боновий, так як стабілізація у цього танка не найкраща. Далі, трофейна вентиляція. На барабанних танках це доволі корисна річ, так як вентиль вам покращить всі показники танка, включно з швидкістю перезарядки барабану. І наступне ставимо експериментальну систему керування вогнем. Ця система покращить як стабілізацію, так і швидкість зведення. Саме таке обладнання надасть вам при грі на цьому танку максимальний комфорт при стрільбі. Другий варіант комплектації вже потрібен в тому випадку, коли в бою відсутній ЛТ, і ви розумієте, що на карті, яка вам випала, є можливість зіграти від позицій, де ви зможете пересвічувати ворогів і мати право першого пострілу. Отже, тут ставимо наступне: трофейний вентилятор, далі копи і стабілізатор. Знову ж таки, в мене стоїть тут боновий стаб для максимального апу стабілізації. Повірте, я зіграв на цьому танку не один бій. Спочатку я його не розумів, та, якщо чесно, він мені навіть не зайшов. Проте, зігравши певну кількість боїв та знайшовши оптимальне налаштування Char Murad, тепер я катаю на ньому в задоволення. І, до речі, доволі непогано фармлю як кредити, так і бони. Ну що ж, погнали далі. Давайте тепер покажу вам, які навички екіпажу необхідно першочергово вкачати. І так, екіпаж у нас 3 чоловіка. І тут я раджу в першу чергу качати наступне. Перше – це братерство, це в нас база. Далі маскування, навички на покращення огляду. Також командиру обов'язково качніть координація. Ця навичка дасть вам непоганий буст до швидкості зведення гармати у випадку виявлення вами ворога. І повірте, цей буст дає чудовий комфорт стрільби. Далі качаємо навички на покращення стабілізації та швидкості зведення гармати. Також обов'язково качніть навичку на покращення швидкості польоту снарядів, так як базова швидкість тут не дуже комфортна, якщо чесно, особливо у комулів. І так, це найголовніші навички для гри на цьому танку, всі інші навички можете качати на власний розсуд. Тут вже більше залежить від вашого стилю гри. Ну що ж, тепер розглянемо польову модернізацію. Тут я раджу обрати наступні слоти. В першому слоті особисто я нічого не брав. Другий слот беремо на покращення стабілізації. Гармата тут в принципі і так непогана в плані точності, а от показники стабілізації тут треба апати по максимуму. Далі наступний слот беремо на скритність. Так як при грі на картонній стежці, повірте, зайва скритність вам не завадить.
Останній слот беремо на швидкість перезарядки гармати. Саме з такими налаштуваннями, як ви бачите, у вас буде і більш-менш непогана швидкість перезарядки барабана, і адекватний комфорт стрільби за рахунок покращення стабілізації. Тепер щодо бронювання цього танка. Як бачите, тут все доволі картонно виглядає. Що ВЛД, що НЛД, сам корпус в цілому, все картон. Тобто цей танк не грається від танкування взагалі. Єдине, що на башті є маска, яка все ж таки інколи щось може танканути. Але розраховувати на це я вам не рекомендую. Тож в плані бронювання це плюс-мінус той самий Леопард. Тож грати на ньому треба відповідно так само. Але вже з урахуванням факту, що у вас замість циклу барабан. Ну а тепер давайте швиденько покажу загальні характеристики Чармурата з такими налаштуваннями, як у мене. І тут, як ви бачите, танк має доволі збалансовані показники гармати, мобільності, скритності та огляду, що вкупі дає вам можливість при правильній реалізації мати непогані результати в рандомі. До речі, однією з крутих фішок цього танка є його кути вертикальної наводки, які тут складають мінус 12 градусів. А це вже дає вам можливість доволі комфортно почувати себе при грі від рельєфу. Ну і тепер останній момент стосовно снарядів. Тут, звісно, не все імбово, по суті, тут снаряди від AMX 30B. Проте навіть з такими показниками, як не дивно, цей танк може робити доволі боляче ворогам. Отже, маємо стандартні підколи, 390 альфи з пострілу, 248 мм пробиття та 1280 метрів на секунду швидкість польоту. Далі маємо голдові комулі, теж 390 альфи, 300 мм пробиття та 960 метрів на секунду швидкість польоту. Ось саме тому я і раджу вам прокачати навичку екіпажу на покращення швидкості польоту снарядів, щоб мати більш-менший комфорт при стрільбі. А також маємо фугаси 480 альфи, 53 мм пробиття та 930 метрів на секунду швидкість польоту. Особисто я тут фугаси взагалі не використовую. Ну що, народ, ось такі налаштування цього танку я вам раджу зробити, щоб він заграв по-новому. А тепер, як я обіцяв, давайте подивимося, як грається Чармурат в рандомі. І найголовніше, скільки він фармить. Тож, тисніть лайк і погнали! Приємного вам перегляду!
through that armor. Nice hit, that. Your assistance has been requested. Penetration. I fancy he'll wake up in hell tomorrow. Penetration. Another ricochet. No matter. Ripped right through that armor. Отже, ви самі бачите, як грається даний танк та які є в нього фішки. До речі, блайнди по стерві все ж таки зайшли. Ну що ж, трішки урона я все ж таки наніс, і тепер давайте подивимось, що по фарму. І тут ми маємо 82 тисячі кредитів чистими, без увімкнення резервів, а тільки з урахуванням основних плюшок. Ну і звісно бачимо, що даний танк за бій фарманув 7 бонів. Стосовно фарму бонів, на перший погляд наче й мало, проте, повірте, граючи більш-менш стабільно, вони будуть накопичуватись доволі непогано. Ще момент, народ. Хоч я й небагато сьогодні вспів на цьому танку зіграти, проте ось інформація про мою сесію. Як бачите, я зіграв 2 бою і у мене 4000 середнього на цьому танку. Якось так. Ну що ж, дякую вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, тепер ви зрозумієте, чи потрібен вам цей танчик. А на цьому будемо завершувати і до зустрічі в нових відео у нас на каналі.